King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, ти король. Церв'яна Звєзда готується добити проти Динамо у четвертому раунді кваліфікації до Ліги Чемпіонів, погрожуючи киянам легкою розправою. Олександрія продала чергового гравця в це літнє трансферне вікно. Легендарний тренер Мирон Маркевич жорстко наїхав на відомий український футбольний клуб. Друзі, перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Один з найкращих легіонерів чемпіонату України, на жаль, залишив нашу лігу. Бразильський вінгер Хуан Альвіна Безера перейшов з Олександрії в єгипетський Замалек. Про це повідомляє прес-служба українського клубу. Сума трансферу 22-річного футболіста склала 1,8 мільйонів євро плюс бонуси. Угода між Безерою і Замалеком розрахована на 4 роки. Дякуємо тобі, улюбленець Олександрійських трибун. Ти не завжди в наших серцях. Олександрія вдячна тобі за співпрацю і щиро бажає успіхів у подальшій кар'єрі. Повідомляється в українському клубі. Нагадаємо, у минулому сезоні Хуан Альвіна Безера провів 26 матчів за Олександрію, забив 6 голів і віддав 5 асистів. Раніше повідомлялося, що гравцем на різних етапах цікавилося Динамо та Полісся, але наші гранди чомусь вирішили не купувати бразильця. І враховуючи, що в Динамо є проблеми на флангах атаки, то можна було б спробувати підписати Безеру, але боси киян вирішили й надалі розраховувати на Брагару та Волошина. Трубін виставлений на трансфер. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може залишити Бенфіку вже цього літа. За інформацією джерела Форза Сімбум, трансфер Анатолія серйозно розглядає чемпіон Туреччини Галатасарай. Генеральний директор клубу Абдулла Кавукуджоз особисто зацікавлений у трансфері українця. Галатасарай активно шукає воротаря, який має замінити легенду клубу Фернандо Муслеру. Турків також пов'язували із Андрієм Луніним, але пріоритетним варіантом для них залишається саме Анатолій. Чи готовий сам гравець змінити більш сильний португальський чемпіонат на турецький, не зазначається. Але ми вважаємо, що перехід до Галатасараю – це точно не крок вперед для українця. Якщо, звісно, для Трубіна гроші у футболі не на першому місці. Легіонер Шахтаря пройшов медогляд у клубі 105 ліг. Грузинський захисник донецького Шахтаря Георгій Гочелишвілі близький до трансферу в Гамбург, повідомляє видання GeoTeam. За інформацією джерела, 24-річний футболіст вже пройшов медогляд у німецькому клубі. У найближчі години гравець підпише повноцінну угоду з легендарним німецьким клубом. Зазначається, що це підписання відбудеться на правах сезонної оренди з опцією викупу. Про це повідомляє відомий журналіст Флоріан Плеттенберг. Нагадаємо, у минулому сезоні Георгій Гочелишвілі виступав на правах оренди за Копенгаген. В цьому сезоні гравець навіть встиг зіграти декілька матчів за Шахтар, але, схоже, не вразив тренерський штаб Арди Турана, який вирішив довіритися на цій позиції Вінісіусу Тобіосу та Юхиму Коноплі. Потенційні суперники «Динамо Київ» у четвертому раунді Ліги Чемпіонів провели поєдинок між собою у третьому раунді ЛЧ. 6 серпня відбувся перший матч третього раунду між командами Лех і Цервена Звєзда. Поєдинок пройшов на стадіоні Енея в місті Познань в Польщі. Гра завершилася з рахунком 3-1 на користь сербів. Дубль за Цервену Звєзду забив Раден Круніч. Ще один м'яч забив Бруно Дуарте. До речі, екс-гравець футбольного клубу Львів. Єдиний гол для господарів оформив Мікаель Ісхак. Нагадаємо, переможець протистояння Лех Цервена Звєзда побореться проти київського Динамо або проти Пафоса з Кіпру у четвертому раунді. У першій грі білосині зазнали поразки 0-1 у матчі з кіпріотами. Але сподіваємося, в другому матчі Динамо виправиться, і ми зможемо помститися сербам за виліт Олександрії від Партизану. Принаймні, цього дуже б хотілося. До речі, у самій Сербії впевнені, що легко обіграють Динамо у випадку зустрічі команд. Генеральний директор Белградської Цервеної Звєзди Звєздан Терзич прокоментував потенційну дуель в Лізі Чемпіонів з київським Динамо. За словами Терзича, Цервена Звєзда – це сильніша і якісніша команда, ніж київське Динамо. Ось що він сказав. Якщо ми хочемо грати в Лізі Чемпіонів, звичайно, нам треба виходити і проходити такого суперника, як Динамо.
Проте спочатку Динамо потрібно пройти Пафос. Це добре організований клуб, хороша команда, де грає багато іноземних гравців. А власник Пафосу наш друг Сергій Ломакін, російський мільярдер і бізнесмен. Тому ми були б щасливі зіграти проти кіпріотів. Але й Динамо ми теж повинні спокійно проходити. Ми більш класна команда, заявив генеральний директор цевського клубу Терзич. Іменитий український тренер Мирон Маркевич розкритикував львівські Карпати, в яких ще нещодавно працював. Мирон Маркевич прокоментував гру львівських Карпат в минулому сезоні під керівництвом Владислава Лупашка. Відомий спеціаліст незадоволений тим, як команда грала в останніх матчах сезону. Цитуємо Маркевича. «Я не зрозумів, чому в кінці сезону програли останні 2 гри і не вийшли в Єврокубки. Потім прочитав інтерв'ю, що Карпати ще не готові до Єврокубків. Мене це здивувало. Чому не готові? Як можна бути не готовими до Єврокубків? Вболівальники чекають на це 15 років. Команда хороша, зібрані непогані футболісти. Можна було спробувати себе в Єврокубках. Є можливість, треба виходити і грати. Це був дуже хороший шанс, а вони його прогавили», вважає екс-тренер Карпат Мирон Маркевич. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою легендарного коуча Маркевича? Залітайте в коментарі та залишайте ваші власні думки. Друзі, наостанок просимо підтримати наш проект шляхом підписки на канал та лайком цього відео. Дякуємо за перегляд.